друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цікава держслужбовиця потрапила нам на очі. Руенко Валентина Володимирівна, донедавна замначальника відділу по оприлюдненню рішень КМДА. Нудно пише Тарасу Чорновіл, далі мовою оригіналу, але зараз Валентина уповноважена по публікації рішень самого президента. Оклад у неї був в районі 60 тисяч гривників на місяць, а от спосіб життя. Період війни Валентина і не думає видалятися із однокласників. Держслужбовиця дарує всі свої дані ФСБ і ділиться, як вона по-багатому живе. Це у мене Шанель, це сумка Ермес, це я з донечкою в туфлях Валентіно, це я в Маріо і Феліні, де зі мною балакують по Франції. А як вам її фотка, дівчатки грають в покер, де викладає фотки з рублями. НАЗК перевіряло Валентину і знайшло в неї землю на 1662 метри квадратних, 100-метрову квартиру. В Києві – житловий будинок, ще одну ділянку на 3500 метрів квадратних. Про свою нерухомість в декларації вона збрехала, але ознак правопорушення в НАЗК не знайшли. Вишенька на торті – блатні русські пісні круга, «Я їду в твір» і «Комінтами о, мінти стоять». Гарні співробітники в Офісі президента – далі буде. Трошки про владу ще раз. Знайомтеся, ця дама Горовенко Валентина. Вона ватниця, зневажає все українське, живе в світі руцького міра, користується забороненою в Україні російською соцмережею «Однокласники». Якщо судити з її фото, грає в карти на рублі, захоплюється руцьким, приболтненним шансоном, вихваляється розкішю і ну що скажете ви? Звичайно, московська шалава, чи нам за їхній моральний облік переживати? А от ні, ця істота українська і держслужбовець. Попалася на корупції ще коли працювала в КМДА на нікчемній посаді. Але чомусь тоді НАЗК і НАБУ ще на Єрмаківській в її кримінальних діяннях злочинів побачити не забажали. Просто нагадаю, що тодішня антикорупційна інфраструктура не лягала в розкарячку під президента, як при Зеленському, а з ошалінням вишукувала хоч найменші порушення в його підлеглих чи представника БПП. А якась Дніна з мерії не мала їх відволікати від основного трешу. А потім прийшли Зеленська і його слуги, їм спершу бракувало людей і раптом такий подарунок долі. Корупціонерка, ватниця, українофобка, любителька розкішного життя при мізерній зарплаті, засідниця рашистських мереж. Ну і голосувала ж, звісно, за Зеленського. Тепер даму запросили працювати до себе на аналогічній посаді, але вже контролювати оприлюднення актів зі президента. А як же інакше? Не могла ж особинка з такими цінними якостями залишитися поза стінами Банкової. І НАЗК, і НАБУ, хоча її спосіб життя чітко вказує на склад злочину, а вона держслужбовець і підзвітна антикорупційному законодавству, до неї тепер уже ніколи не прийдуть, бо вона ж під прикриттям самого Єрмака. Люди, ви дійсно впевнені, що ця укрсучолада у війні воює на нашому боці? Мушу вас дуже розчарувати. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!